Директор музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини Євген Філь показує рушник єднання. Каже, наразі його довжина більше 12 метрів, ширина 65 сантиметрів. На одному з фестивалів ми вирішили вишити рушник, який би міг поєднати українців всього світу. Це українці в Україні і українці за межами України. На рушнику візерунки характерні для регіону, в якому його вишивали, розповідає Євген Філь. Так виглядає вишиття на Івано-Франківщині, а так – на Січеславщині. А це візерунки, які вишивала українська діаспора. Наразі на рушнику їх є 6. Тернополянка Галина Городиська понад 10 років жила у Великобританії. Жінка розповідає, вишивала орнамент понад 2 місяці. Узор мені надала дочка пані, яка, на жаль, вже відійшла у інший світ. Пані її звати Віра Дяківська. Вона була активною членкиною Союзу Українок у Великій Британії. Цей узор вона вишила для своєї доньки як весільний рушник. Євген Філь каже, найдовше рушник вишивали в Італії. Це трошки затяжний момент, півтора року. Ми передали, потім почався вірус. У музеї національно-визвольної боротьби рушник зберігатиметься тиждень, а далі його передадуть до Австрії. Загалом, розповідає Євген Філь, планують вишити близько 50 орнаментів. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.